випуску ми розповідали, що учні Мукачева не мають комунального табору, де б могли оздоровлюватися, адже його закрили ще у 2015 році, мотивувавши тим, що на його утримання нема коштів. Наразі на утримання мрії з бюджету 2018 виділено півмільйона гривень. Ці гроші протягом року спрямовують на заробітну плату 9 особам, що працюють у мрії, та на предмети і матеріали. Про це видно із відповіді на запит. Мене дивує, що для чого тоді держати цих людей, витрачати півмільйона гривень, якщо цей об'єкт не працює? Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще що зробити. Тим часом діти Мукачева не оздоровлюються, а відпочивають на Воловеччині. На сайті «Прозоро», за допомогою якого можна проконтролювати закупівлі, які здійснюють в тому числі й органи місцевого самоврядування, знаходимо інформацію про послуги будинків відпочинку для учнів навчальних закладів міста Мукачева з 15 червня по 28 червня 2018 року. Угоду на майже 200 тисяч укладає управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Переможець ФОП «Цінник» Єва Олексіївна. Цікавимось, кому належить цей готельний комплекс, де відпочивали мукачівські учні. Відповідь очевидна родині колишнього начальника управління міського господарства Мукачева, партійцю єдиного центру Олегу Цінику. Власне, про те, що у родинному комплексі проводять не оздоровлення, а, як це казали, відпочинок дітей, підтвердила і пані Наталія, дружина Олега Ціника. Чия це приватна власність? Це я ваша? Приватна. Це ваша приватна власність? Так. Про відпочинок дітей, як ви організовуєте його? Організовуємо його через інтернет. У нас відпочивають діти з Києва. Оскільки комплекс знаходиться в селі Гукливе, звідки родом Цінник Олег Омелянович, ми поцікавились у представників сільської ради, чи має вигоду від цього село. З'ясувало, що ні, адже всі податки сплачуються до бюджету Ужгорода за місцем реєстрації підприємства. Від готельного комплексу Наташки податки не надходять в сільську раду ніякі. Ні за землю, ні єдиний податок, ні готельний збір. Може, вони поступають у район, то ми не знаємо, то знає податково. Наразі ми направили запит до Ужгородської податкової, тим часом нагадаємо, там проживали мукачівські діти і підприємство від міської ради родині пана Цінника за це оплатило 200 тисяч гривень, ну і можемо припустити. Нічого особистого, тільки бізнес. Два роки тому саме Олег Цінник, будучи керівником управління міського господарства, брав надзвичайно активну участь у закритті мукачівського кінотеатру «Перемога». Ну, а чого ви тоді тут? Ой, беріть, хто там є. Офіційний запит є в офіці. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментуватися. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб не робочі... Я не керую муніципальним. Ну, добре. Вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну, яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Ну, але це вже зовсім інша історія, що пов'язує оздоровлення мукачівських дітей протягом кількох днів на Воловеччині в комплексі пана Цінника та події майже двохрічної давнини. Можливо, тільки вдячність і нічого більше, ми нічого не стверджуємо, це так тільки припущення.